Вранці 10 квітня у Житомирі на вулиці Гагаріна та проїзді Тутковського утворилися провалля. Згодом з'ясувалось, що там прорвало два каналізаційні колектори. І всьому виною, кажуть комунальники, стали рясні опади та застарілий трубопровід. Раніше в основному колектори будували з залізобетонних та керамічних труб. Каналізація має таку властивість випаровуватись і получається газова корозія. І в процесі експлуатації каналізаційні труби верхній потолок підгниває. За 40 років дуже багато каналізаційних трубопроводів стали аварійними. Під час опадів дощів колектор працював на повне наповнення, і вода підмила верхню стінку в цьому місці, відповідно, появився обвал. Ми його ремонтуємо, вставимо нову пластикову трубу поліетиленову, яка стоятиме вже більше 50 років. Оскільки обвали не перекрили каналізаційні колектори, відведення побутових стоків від вказаних вулиць припинятися не буде. І містяни не відчують на собі наслідки пориву, запевняє директор Житомирводоканалу. Хіба що на дорозі поблизу місця пориву на Гагаріна буде трохи ускладнений рух. Втім, і це ненадовго. Плануємо завтра завершити роботи на Гагаріна і приступити до робіт на Тутковську. Аварійні роботи на проїзді Тутковського, кажуть у водоканалі, триватимуть не більше 2 днів.